Сьогодні близько 14 години, рухаючись проспектом Добровольського, водій автомобіля «Тойота» під час руху виїхав за межі проїжджої частини і скоїв наїзд на дерево. В результаті ДТП водій загинув. Причини мають встановити слідство, а зараз на місці події знаходиться наш Олексій Селезньов. Вітаю, Олексію. Розкажи, будь ласка, що відомо, тобі слово. Здравствуйте. Происшествие на улице проспекте Добровольского между 10-й линией и Кишиневской. Известно, по словам очевидцев, что водителю якобы стало плохо. На месте сейчас работает экипаж полиции. Также уже пригнали эвакуатор, чтобы машину забрать. Видно, что использовали огнетушители, потому что лежит два или три использованных. И также стояла машина пожарных. И еще до этого лежало оборудование, чтобы извлекать тело. Но, судя по всему, они осмотрели машину и решили, что тело не зажато. Умерший до сих пор находится в машине. На месте очень много очевидцев. Олексію, скажи, будь ласка, чи відомо, водій автівки у салоні був один? Ну, зараз в машині тіло знаходиться одне. І я думаю, що такого удару точно були б пострадавші, тому, скоріше всього, він один. Але такої точної інформації в нас немає. І ще запитання поруч трамвайні колії. Чи не пригальмовано, призупинено рух трамваїв на тій ділянці? Ні, трамваї ходять абсолютно свободно. Дякую, це був наш кореспондент Олексій Селезньов. Нагадаю, сьогодні о 14-й годині на селищі Котовського водій виїхав за межі проїзної частини і скоїв наїзд на дерево. В результаті ДТП чоловік загинув на місці. І далі приходимо до такої теми, а саме до подій у Харкові. Отже, заступник голови фракції «Слуга народу» Олександр Корнієнко повідомив, що до виборів в Харкові можуть пройти тільки у дві дати. А саме мається на увазі остання неділя березня і остання неділя жовтня наступного 2021 року. За словами Корнієнка, на 28 березня швидше за все можуть не встигнути пройти всі процедури. Тож можна зробити висновок, що до вибору у Харкові, скоріш за все, відбудуться вже у жовтні місяці наступного року. З нами на прямому зв'язку маємо включення із Харкова. Отже, Павло Федосенко, головний редактор сайту Newsroom. Вітаємо вас, Павле, як чути, добрий день. Так, зараз ми встановлюємо зв'язок. Я поки нагадаю, що міський голова Харкова Геннадій Кернес помер 17 грудня від ускладнень після коронавірусу. Його не стало, власне, у німецькій клініці, це Шаріте, і там, як повідомляється, він упродовж кількох місяців проходив відповідне лікування. За інформацією, відбудуться похорони цієї середи, 23 грудня, і наразі маємо включення із Харкова. Отже, головний редактор сайту Newsroom Павло Федосенко. Вітаємо вас, Павле, добрий день. Да, добрий день. Розкажіть, будь ласка, прокоментуйте, що зараз відбувається у міській раді Харкова, власне, у місті, які панують настрої. Як я слышав, ви правильно сказали, завтра повинні состояться похорони, вони будуть масштабними, на повдні перетворюють половину міста, буде відпівання, буде церемонія прощання, собственно, посередньо вже похорони. Все це займе время примерно до обеда. Сейчас все будет, идет подготовка. Я как раз вот буквально полчаса назад был на кладбище, где будут хоронить Геннадия Адольфовича. Там тоже сейчас все идут, все подготовительные моменты. Похоронят его рядом с бывшим губернатором нардепом Евгением Кушнаревым.
Ну и, честно говоря, как-то сейчас вот все сосредоточены на этом, да, знаете, как говорят, там, давайте после Нового года, вот сейчас все вопросы, как-то они поставлены на паузу, и никто ничего не обсуждает, никто ничего особо не говорит, и все ждут, пока вот закончатся все эти процедуры, да, прощальные. В принципе, уже, думаю, можно говорить о том, что в ближайшее время выборов мэра новых их не будет. Чи правда та інформація, що виконувати обов'язки на цей час, а це можливо аж до жовтня наступного року, буде секретар міської ради? Нагадайте, хто це? Да, по закону виконувати обов'язки мера буде секретар горсовета Ігор Терехов. Секретарем горсовета он, собственно, стал на последней сессии, которая прошла без Геннадия Адольфовича. Он в это время был в Шарите, в Германии, на лечении. И с точки зрения юридической эта сессия вызвала очень много вопросов. Процедурных, скажем так, насколько законным было голосование за так называемого председательствующего, соответственно, насколько законным было голосование за нового секретаря горсовета. Но так или иначе голосование прошло, секретарем стал Игорь Терехов, который до этого был много лет первым заместителем Кернеса. Проработал с ним, боюсь ошибиться, но, наверное, лет 10, может, чуть меньше в этой должности. По закону, как вы знаете, он должен внести документы в Верховную Раду о том, что мэр умер, и в течение 90 дней Верховная Рада должна по закону назначить неочередные выборы мэра. Но, как, по-моему, вчера говорил Корниенко, они не успеют это, скорее всего, сделать по процедурным моментам. Но главное здесь, мне кажется, не это, а то, что просто нет у всех аффилированных людей, у тех, у кого есть, скажем так, право голоса в этом вопросе, у них просто нет политической воли. Это сейчас, в данный момент, никому не нужно. Поэтому, по моей информации, это произойдет точно не раньше осени следующего года. Возможно, даже в 2022. Павло, останнє запитання до вас. Не можу не запитати. Є така думка, що саме проросійські настрої певним чином утримував Геннадій Кернес, тож нібито вони можуть вийти з-під контролю. Яка ваша думка? Розкажіть, будь ласка. Ну, степень влияния Геннадия Адольфовича в Харькове переоценить объективно сложно. Действительно, очень многие процессы были заведены на него лично. Он очень многие процессы держал под своим контролем и являлся, во всяком случае, позиционировал себя точно как определенный гарант стабильности в городе и в регионе. И отчасти это действительно так. Что касается пророссийских настроений, ну, мне хочется верить, что мы это уже все прошли и пережили в 2014 году, когда действительно здесь было горячо и опасно. И когда итог был, мог быть абсолютно разным. И я уверен, что сейчас вся эта повестка, она уже не актуальна. Ну, какие-то, возможно, маргинальные движения и будут пытаться раскачивать. Но о каком-то массовом выступлении пророссийских сил, о митингах, там, тем более, об этом речь точно не будет. Павло, я вам дуже вдячна за включення скайпом, головний редактор сайту Newsroom Харків Павло Федосенко. І я нагадаю, що на місцевих виборах цього року за Геннадія Кернеса, який вже знаходився на лікуванні за кордоном, проголосували більше 60% виборців, власне, у місті Харкові. А завтра, 23 грудня, відбудуться похорони мера Харкова Геннадія Кернеса. Ну і далі будемо чути думку політолога. Поки ми зв'язуємося з ним, я проанонсую порядок денний лайв-студії на сьогодні. Отже, поліція охорони, підсумки року, про це о 16:20. Тим часом депутати «Слуги народу» вимагають скасувати штрафи за російську мову у сфері обслуговування. Нагадаю, 16 січня у цій галузі має використовуватися виключно українська мова.
мова. І це тема ефіру о 17-й. Далі о 18-й у фокусі уваги фінанси. НБУ затвердив антикризові заходи. І о 19-й топ-гість студії Анна Познякова, очільниця теплопостачання міста Одеси і звітом про діяльність даного підприємства. І повертаємося до теми, до вибори у місті Харкові. З нами на прямому зв'язку політолог Петро Олещук. Ми вітаємо вас. Доброго дня, Петре. Доброго дня. Отже, одразу до суті справи. Говоримо про довибори, названі можливі дати. І я хочу почути вашу думку. Якщо це все ж буде жовтень аж наступного року, то вже говорять про те, що наразі відбувається перерозподіл так званої спадщини, сфер впливу у Харкові. Чи вам відомо щось про ці процеси, які там панують домовленості? Ну, дивіться, я би, знову ж таки, хотів в першу чергу зняти підстави для спекуляцій щодо призначення цієї самої дати. Це не якась сваволя, це не якесь бажання якихось фракцій Верховної Ради. Це все згідно до процедури. З моменту, коли Кернес набув повноваження, виборчий процес в Одесі завершився. Тепер його можна лише почати наново. Але згідно до чинного українського законодавства про місцеве самоврядування, припинення повноважень міського голови настає не з моменту його смерті, як це не парадоксально звучить, а з того моменту, коли відповідно постанову про те, що цей факт взяли до відома, ухвалює міська рада. Тобто спочатку міська рада повинна взяти цей факт до відома і вже далі можуть бути розпочати будь-які інші процедури. Звернення до Верховної Ради, далі Верховна Рада повинна це питання розглянути. Водночас, лише є дві можливі дати, передбачені законодавством, коли ці вибори можуть відбутися протягом наступного року. Кінець березня, кінець жовтня. Але вибори мають бути оголошені не пізніше, аніж за 60 днів до того моменту, коли вони вже мають відбутися. Тобто, якщо ми говоримо про кінець березня, то значить це має бути відповідним чином набагато раніше відпрацьовано, при тому, що в січні там дуже обмежений час, коли Верховна Рада це рішення може ухвалити. Тобто, теоретично може бути березень, але це вже навіть залежить не від Верховної Ради, не стільки від Верховної Ради, скільки від міської ради Харкова. Якщо вони не будуть затягувати, а оперативно звертаються до Верховної Ради, ну, теоретично може бути березень. Якщо вони процес будуть затягувати, то, очевидно, раніше, ніж у жовтні, вибори відбутися не зможуть. А стосовно якихось відповідних процесів, ну, можна по-різному, знову ж таки, ці всі питання розглядати, але поки що, на даний момент, соратники померлого міського голови, вони домінують в органах місцевого самоврядування, ну і ми повинні це, знову ж таки, враховувати. Звичайно, що будь-які вибори, вони можуть змінити загальну ситуацію, загальні розклади, тому що зрозуміло, що ситуація в країні не залишається незмінною. Велике запитання, хто може бути кандидатом на виборах Харківського міського голови. Але перш ніж про це говорити, треба визначитися із самою датою. А поки що тут нічого не очевидно. І ще одне запитання до вас. Є думка, що проросійські настрої можуть активізуватися у Харкові. Чи ви схильні до цього теж так думати, так? Чи схиляєтеся до такої тези, чи все ж, як попередній спікер акцентував на тому, що всі настрої такі активні були в 2014 році. Наразі, якщо і буде, то це якісь такі випадкові одиниці, маргінальні прояви? Ну, тут питання в тому, що ми можемо називати конкретно проросійськими настроями, як їх можна використовувати. Очевидно, що такі політичні сили, як, наприклад, Європейська Солідарність, вони там шансів не мають. Їх кандидати шансів не мають, вони балотуватися швидше за все не будуть. Значить, тут варіанти можуть бути лише такі. Це або якісь відверті проросійські сили типу ОПЗЖ, і зрозуміло, що вони будуть змагатися за посаду Харківського міського голови, докладуть всіх зусиль, кинуть всі ресурси. Або якісь місцеві еліти, які будуть намагатися дистанціюватися як від центральної української політики і претендувати на продовження політичної лінії Кернеса,
Ну, або «Слуга народу» як уособлення рейтингу президента, який до цього часу залишається ну, найбільш рейтинговим політиком сучасної України. Тобто варіантів тут може бути лише от таких три. І, як на мене, то найбільш оптимальний варіант, якби, наприклад, «Слуги», там якісь інші політичні сили, які не є проросійськими, об'єдналися із місцевою локальною елітою і щось запропонували в якості альтернативи до відверто проросійських сил. Зрозуміло, там, що якісь націоналісти в Харкові не переможуть. Ну, ми просто повинні визнати цей факт. А інші варіанти ну, можуть бути. Тобто тут я думаю, що швидше за все буде протистояння проросійських сил та технократів. От десь так от. Тому що, ну, в принципі, Кернес, він хоча і більшою частиною України вважається як політик проросійський, але він все ж таки був такий достатньо обережний, і він намагався дистанціюватися від загальнонаціональних політичних процесів, позиціонуючи себе виключно як господарника. Тобто, в принципі, от у нас як пройшли місцеві вибори? Політики проти господарників. І господарники, вони здебільшого перемагали. Я дякую вам за вашу думку, за включення скайпом політолог Петро Олещук про мерські вибори у Харкові, ну і, власне, про політичну ситуацію зараз у місті. І далі передаю слово своїй колезі Наталя Костенко. Разом із своїм гостем буде підбивати підсумки поліції охорони. Тож, Наталко, вам слово.